терористичний акт Російської Федерації. Зараз Дніпро вийшло із берегів. В місті Херсоні вже є затоплені вулиці, затоплені мікрорайони. Проводиться евакуація. Мікрорайон Корабель вже в воді. Вже звідти евакуюють не тільки людей, а також транспорт витягують. Але Русня продовжує вслід обстрілювати групи, що займаються евакуацією. Ми зараз знаходимося в місті Херсон, яке потерпає від наслідків терористичного акту Русні, який вони здійснили сьогодні вночі, підірвавши Каховську ГЕС. У місто прибуває вода у певні райони прибережної зони. Проводиться евакуація, усі відповідні сили оборони, підрозділи ДСНС, поліції працюють щодо евакуації місцевого населення. Вода прибуває, це приватний сектор одного із мікрорайонів міста Херсон. Люди виносять свої речі, виносять документи, виносять з собою тварин. Ми не здамося. Микола! А ти не виключив чи що?